Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». Студія працює Марина Шкалурубська. І сьогодні наша студія наповнена просто масою гостей. Я дуже рада їх вітати в нашій студії і рада представити, поспішаю представити вам. Отже, Тетяна Олександрівна Горбова, яку, думаю, багатьом нашим миколаївським глядачам не треба представляти. Всі її знають. Директор Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді, заслужений працівник Народної освіти України, почесний працівник туризму України. Доброго дня. Також Погорєлов Анатолій Анатолійович. Кандидат історичних наук, доцент навчально-наукового інституту історії, політології та права Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. Керівник наукової секції «Історичне краєзнавство». І ви також працюєте, так, при центрі туризму. Займаєтеся з меншими школярами, взагалі з школярами. Готуєте, напевно, ґрунт для того, щоб було з ким працювати в університеті. Так, і Валерій Коршунов, наш юний гість, учень 10 класу Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату 1-3 ступенів, номер 4 Миколаївської обласної ради, вихованець краєзнавчого гуртка «Мій рідний край». Отже, як ви зрозуміли, сьогодні піде мова про центр туризму і тема нашої розмови – це конференція, яка пройшла нещодавно, краєзнавча конференція, яка збирає щороку багато юних краєзнавців нашої області. Про що там йдеться і як вона відбувається, зараз ми саме дізнаємося. Отже, Тетяна Олександрівна, будь ласка, спочатку слово вам. Розкажіть нас, введіть в курс справи, що це за конференція для тих, хто ще не знає. Дякую. Багато років тому в педагогічному колективі нашого закладу з'явилась така думка об'єднати юних краєзнавців нашої області. І тому тоді ми вирішили, а це був квітень 2006 року, вирішили провести першу міжрегіональну краєзнавчу конференцію під назвою «Мій рідний край, моя земля очима сучасників». І тоді ця конференція відбулася 27 квітня і відбулася в конференц-залі Миколаївського національного університету кораблебудування. Вже на нашу першу конференцію подали роботи 63 учні – це юні дослідники. Слід відзначити, що вже на першу, міжрегіональну, ми її тоді називали конференцію, до нас приїхали ще діти з 5 регіонів України. Це була Автономна Республіка Крим, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та Харківська області. Під час роботи конференції діти працювали в різних секціях. І вже тоді у нас виникла думка, окрім програми, яку ми завжди готуємо до таких конференцій, ми вирішили, що кращі роботи ми обов'язково будемо об'єднувати в збірник. І от конференція набувала своєї важливості. Кожним роком вона оновлювалась вимогами, оновлювалась змістом. І з кожним роком в ній було щось нове і цікаве. І користуючись таким великим попитом в нашій Україні, в 2010 році наша конференція, ми виходимо з такою пропозицією на Міністерство освіти, науки і України, і наша конференція набуває статусу всеукраїнської. І тобто вже в 2010-му ми проводимо першу всеукраїнську конференцію юних дослідників. А взагалі цьогорічна конференція чим відрізнялася від попередньої? Зараз скажу. По-перше, вона вже вшосте всеукраїнська, 10-та міжрегіональна, і вона відрізнялась тим, що ми кожного разу змінюємо програму цієї конференції. От, наприклад, в цьому році ми провели дуже цікаві майстер-класи. Майстер-класи по виготовленню ляльок,
оберегів, я маю на увазі, оберегів сімейних, оберегів дитини, майстер-класи по різьбу по дереву, майстер-класи разом з козаками. Тобто дітям це було дуже-дуже цікаво. Відрізнялась вона ще й тим, що в цьому році ми її провели на базі нашого краєзнавчого музею «Старофлотські казарми». Тобто діти мали змогу працювати в секціях, в експозиційних залах, що дуже важливо. І ці експозиційні зали відповідали назвам секцій. Наприклад, географічне краєзнавство, історичне краєзнавство. У нас була секція географія та геологія. У нас була секція культура, архітектура і мистецтвознавство різного краю. В цьому році була секція етнографія та музейна справа. Тобто, от саме цей напрям, музейна справа, було введено вперше. А скажіть, я перепрошую, от просто дійсно цікаво дітям у вас було, і от кожного року 10-та конференція, так? Да. В 10-й раз ви збираєте дітей, і кожного разу знаходяться нові теми для досліджень? Так, да, знаходяться нові теми, і дітям дуже цікаво. І що це за теми? І Анатолій Анатолійович ближче до цього перейде питання, якщо можна, а я хочу сказати, що той попит, який є сьогодні до нашої конференції, він нас змусив проводити її в два етапи. Тобто конференція 2014 і 2015 року був заочний етап і етап вже очний. І ось я хочу сказати, що в цьому році на заочний етап прислали роботи діти з 19 регіонів України, з Німеччини, Миколаївської області і Миколаївського центру туризму. 164 краєзнавчі наукові проекти. Я думаю, що це дуже-дуже суттєво. І ще хочу сказати, перед конференцією ми випустили отаку збірку тез. Тобто кожна дитина, вона має можливість знайти тези своєї роботи саме в цій збірці. І ще хочу сказати, у нас така є добра традиція. Діти повинні, які захищають свої проекти, і проекти є кращими, десь себе знайти потім. І ми вирішили і готуємо отаку збірку кращих пошуково-дослідницьких робіт за результатами участі в конференції «Мій рідний край, моя земля» очима сучасників. Я хочу вам сказати, що збірник цей – це матеріали конференції 2014 року. Тобто зараз ми будемо вже готувати за результатами цієї конференції. І він теж відрізняється, тому що вже тут є фотографії з місця проведення, всі делегації, тобто діти побачити і згадати. Безумовно. Окрім того, я вважаю дуже доброю традицією те, що кожного року, взагалі у нас в закладі є газета «Рідна стежина», яку ми випускаємо кожного місяця. Вона розповідає про наше життя. І от є ще поняття випуску, спецвипуску цієї газети. І кожного року ми випускаємо газету, ось вона остання. Конференція – це 2015 року. Це інформація просто. Повністю. Окрім того, тут всі секції, тут всі делегації. І кожна дитина отримала таку газету. Тобто вона – це історія, це життя, вони виростуть, але будуть мати змогу показати своїм дітям. А можна ще питання? А з яким принципом відбираються роботи до збірника? Як визначаються кращі роботи? Справа в тому, що у нас розроблені умови підготовки робіт. Там є критерії. І коли діти присилають ці роботи, у нас наші методисти разом з нашими керівниками наукових секцій, а, до речі, хочу сказати, сьогодні в центрі працює 5 докторів наук, 7 кандидатів наук, от Анатолій Анатолійович один з них, вони відбирають ці кращі роботи, які саме відповідають вимогам. І ще хочу сказати, 2 роки тому, а це вже був 3-й, ми так думали, ну як же, от просто сказати дитині, що твоя робота краща і вона буде надрукована, ну це якось не так. І тоді ми вирішили підготувати такі сертифікати. І
І от сьогодні... Така своєрідна цукерка заробила. Да, безумовно, це ізюмінка. І от, ви знаєте, діти, вони всі отримують подяки за участь. І у нас така є номінація – видача сертифікату на право друку своєї роботи у збірці. І от в цьому році 30 кращих робіт, 30 учнів отримали право надрукуватись в наступному збірку. Дякую вам, Анатолій Анатолійович. До тем нам анонсували, що саме ви розповісте, що за теми, що за роботи, і як ви оцінюєте результати цьогорічної конференції? Що цікавого знайшли для себе? У першу чергу, необхідно сказати, що дійсно в цьому році кількість учасників, мабуть, є рекордною. Кожна секція була, можна сказати, переповнена, і географія учасників була дуже велика. В тому числі Тетяна Олександровна сказала, що були надіслані роботи з Німеччини, оскільки ми працюємо також тісно по тематиках і Другої світовини, і остербайтерів. У нас є проєкт, над яким ми вже декілька років працюємо, в тому числі залучаємо нашу молодь. Тематика була в багатьох випадках дуже навіть складною, я б сказав, для такої категорії дітей, оскільки вони намагалися своїми керівниками підняти проблеми і Другої світової війни, це і визвольний рух, український визвольний рух. Це тема діяльності УНУПА, це Друга світова війна, зокрема, примусова праця, в тому числі приємно, що сьогодні багато дітей намагаються розібратися навіть в тих подіях, які ми сьогодні всі переживаємо, це сучасну російсько-українську війну, в тому числі чимала кількість робіт саме була присвячена цій тематиці, тобто діти висвітлювали участь своїх земляків у цій війні, дехто розповідав про своїх родичів, батьків, які беруть участь у цій війні. В тому числі багато робіт, присвячених інших тематиках. Це і українська медіевістика, це і козацький період, це культура, історія різних персоналів, які важливі, і історія, звичайно, окремих регіонів. Зокрема, в нашій секції було близько 30 учасників. Географія України, по нашій секції, це 10 областей. Це і Північна Україна, це і Центральна Україна, і Західна Україна, це і були навіть, незважаючи на складний період, представники приїхали з Донецької області, з декількох міст. В тому числі це наш Південь України, і Херсонська, і Одеська. А взагалі це от робота, це просто якби реферати списані звідкись, чи це дослідницька робота справжня? От просто, щоб почули глядачі, що це за роботи? От ви, як науковець, оцініть рівень цих робіт. Звернув увагу, що більшість робіт присвячена маловідомим сторінкам. Тобто діти із своїми керівниками, вони працюють і в архівах, і в бібліотеках. Це і надзвичайно актуальна усна історія. Тобто це спогади очевидців, залучення того матеріалу, який є маловідомим. Саме тому ми такі роботи відбираємо. Звичайно, роботи є різного рівня. Є інколи, що трапляються і не дуже актуальні теми, але більшість носить новизну і дійсно багатьом і керівникам, і учням я, наприклад, рекомендував ці роботи публікувати. Тобто там дійсно є елемент новизни, який варто оприлюднювати. А скажіть, будь ласка, оті роботи, які вам найбільше запам'яталися, наприклад, з вашої? Я є істориком 20-го століття, і мене, звичайно, дуже вразили підходи, які проблеми, які намагаються підняти діти. Це Друга світова війна, дуже багато проблем, незважаючи на те, що ми вже багато знаємо, але чимало аспектів присвячені цій тематиці. І звернув увагу на те, що збільшилась кількість робіт по сьогоденню мається на увазі це сучасна війна російсько-українська, і чимало фактів зібрано, чимало людей повертаються, які вже демобілізовані або і намагаються розповісти пережиті ним події, і це фіксується, і такі роботи, хочу відзначити, викликають надзвичайний інтерес. Фактично, діти своїми руками збирають сторінки історії. Так. Вони являються зараз, на жаль, спостерігачами цього всього, так, очевидцями, і вони самі ж збирають це для своїх нащадків. А ці роботи містять якісь висновки, чи вони тільки фактаж містять? Звичайно, у нас, як Тетяна Олександровна згадала, є відповідні критерії, і одним із них це є обов'язково наявність висновків. Тобто, що ми бачили, що дійсно матеріал опрацьовується, аналізується і відповідним чином оприлюднюється для громадськості.
Ви знаєте, я хочу сказати, що учасниками цьогорічної конференції були діти, я сказала, 19 заочний етап, а ось очного етапу 16 областей України. І 42 делегації. Це немало, це дуже багато. І 3 делегації у нас були з Донецької області. Раніше, минулі роки, у нас це були діти і з Крим, і Севастополь, і Луганськ, і Донецьк. Останні 2 роки, минулий рік, у нас не було з цих областей дітей. І ви знаєте, коли вони приїхали до нас, це просто, так як то кажуть, мурашки по кожі йдуть. Тому що у вас тихо, у вас не стріляють, у вас нема війни. А сонечко було якраз в ці дні, у вас таке ярке сонце. Ви знаєте, ну просто без сліз не можна було це чути. Тому що ми проводимо конференцію, цю нашу, 10-ту, в дуже, ну що мені казати, дуже нескладний, дуже страшний час, тому що слово «війна» сьогодні, вона торкається кожного майже з нас. Когось по телебаченню, когось так ближче. І, до речі, на цій конференції у нас були учасники АТО, у нас є керівники гуртків і наші вихованці, які були в зоні АТО, які демобілізовані сьогодні. Ось який щастя, Анатолій Анатолійович був, значить, на службі, проходив службу. Да. І тому ця конференція, знаєте, коли дивились на дітей, так, Анатолій Анатолійович, ми бачили, що не треба на словах говорити про патріотизм, не треба. На конференції були справжні патріоти. Вони люблять свою державу, вони вивчають її історії, сьогодення, вони мріють про майбутнє. І це дуже добре. Я вважаю, що це результат нашої праці дорослих, нашого прикладу взагалі по життю, того покоління, яке ми з вами ростимо. І, до речі, хочу сказати, ось Анатолій Антильович, він є одним з представників Інституту історії та права нашого університету Сухомлінського. Взагалі у нас дуже така, багато вже років, так? Плідна співпраця, тісна, і тому це добре. Я хотіла б зараз все ж таки надати слово тому, про кого ми сьогодні говоримо, представнику того покоління, заради якого ви все це робите. Це Валерій Коршунов, один з учасників конференції. І, Валерію, скажіть, будь ласка, взагалі ваше захоплення краєзнавством як розпочалося і як ви прийшли до конференції? Я захоплююся краєзнавством вже 5 років, тобто із 6 класу я почав відвідувати гурток «Мій рідний край» у своїй школі, у якій підпорядковувався центру туризму. Через деякий час наша команда нашого гуртка почала брати участь у першостях у центрі туризму. І через декілька років ми вже вирішили писати роботу до 3-ї всеукраїнської, 6-ї міжрегіональної конференції. Темою роботи була наша Миколаївська обсерваторія. Це робота-екскурсія була, і вона була дуже доброю. Ми її добре відстояли, і вона дуже сподобалася усім тим, хто там був. Про що йшлося в цій роботі? Ну, докладніше трошки. Невеликий екскурс у історію нашої обсерваторії і екскурсія по території із описом сучасних надбань наших українських астрономів, наших вчених. Що нового для себе ти знайшов? Ви знайшли, коли віднайшли, так би мовити, під час роботи на цій підготовки до конференції? Ну, на жаль, мало хто у нас знає, що взагалі в Миколаєві є обсерваторія, і у процесі вивчення історії дізнаєшся багато нового. Наприклад, наша обсерваторія є найстарішою у Східній Європі. В нашій обсерваторії працювало багато видатних вчених, багато просто дуже гарних людей, які нараз рятували вітчизняну науку. Наприклад, під час Великої вітчизняної війни.
Ну, коли працюєш над такими роботами, дізнаєшся багато нового із інших галузей історії, із інших сторінок історії міста, регіону, країни. Тетяна Олександровна, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роботу Валерія і чому саме він сьогодні в студії? Дуже цікава у нього була робота в цьому році. Робота під темою «Мій тато – захисник України». Вона присвячена учаснику зони АТО, одному з батьків. Розкажи про свою роботу. Так, і чому ти вибрав цю тему? ця робота присвячена Дворецькому Андрію Володимировичу, батьку однієї з вихованок нашого гуртка. Він воїн АТО, боєць 79-ї десантно-штурмової бригади. І він, окрім того, що герой сьогодення, у 2006 році він був воїном-миротворцем ООН, був у Західній Африці, у С'єра-Ліоне. І зараз він продовжує службу. Він нагороджений медаллю воїна-миротворця, він нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. І взагалі таких батьків у нашій школі достатньо. Тобто не тільки одного Андрія Володимировича можна вивчати, а можна на наступні роки брати інших людей, інші історії. Скажи, будь ласка, поспілкувавшись зі своїм героєм, скажи, це якась звичайна чи не надзвичайна людина для тебе? В чому, от як ти оцінюєш цих людей? Я б сказав, що багато хто з них – це звичайні люди, які живуть звичайним життям, але зараз на їх долю випали дуже складні випробовування, адже війна, ну, вона ніколи не буває простою. Але сказати, що ці люди якісь надзвичайні, усе ж таки не можна. Що тебе вразило під час цієї роботи? Більш за все вражають спогади Андрія Володимировича. Ну, взагалі він не любить ділитися тим, що бачив, але деколи від нього можна щось почути. Таку історію є історія про його друга і учня Петухова Дмитра. Його історія досить таки відома у місті. Його поховали у січні, і Андрій Володимирович намагався його врятувати, коли, як би так мовити, під час його смерті. З одного боку, захоплюєшся, тому що молодь підіймає такі теми, а з другого боку, трошечки сумно, що вам доводиться торкатися таких тем в своїх науково-дослідницьких роботах. Сподіваємося, що для наступних конференцій в нас з'являться більш оптимістичні теми, але все ж таки, звісно, про цих людей варто говорити. І я знаю, що для тебе Тетяна Олександрівна сьогодні підготувала сюрприз і на останок нашого ефіру. Я думаю, це буде таке логічне завершення. Я сказала, що ми за кращі роботи видаємо сертифікати. Валерій, я хочу вручити тобі цей сертифікат. Я впевнена, що, по-перше, робота буде надрукована в наступному нашому збірнику. По-друге, я впевнена, що для тебе це просто початок науково-дослідницької роботи. Мені б дуже хотілося, щоб от твоє бажання вивчати наш край, вивчати історію, займатися науковою роботою привело тебе до участі в наукових конференціях, а може й до підготовки дисертації, а може й до захисту дисертації. Нам би дуже хотілося, тому що ви наші діти, ви наші вихованці, і нам дуже хочеться, щоб ви виросли справжніми патріотами. Ось сьогодні я тобі передаю цей сертифікат.
І у нас кожний переможець, ну не переможець, а кращий, автори кращих робіт, вони отримали отакий альбом «100 років нашим старофлотським казармам». І я тобі передаю нашому краєзнавчому музею, і я передаю тобі цю збірку. Спасибі, що ти є такий, як є, що ти один з тих дітей, хто сьогодні є справжнім патріотом. Анатолій Анатолійович, також ви щось хочете побажати нашому юному гостю? Так, звичайно. Дізнаватися більше про історію нашого краю, нашої держави і ставати справжнім свідомим громадянином нашої України. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Дякуємо. У вас завжди є розповісти, що нам цікавого, і думаю, що це, я впевнена, що це не остання зустріч. Дай вам Боже здоров'я і Дякую. Цікавих тем для ваших конференцій. Звісно, щоб ви настільки захоплені своєю справою, що стільки людей уводите в цю справу і завлікаєте, і ведете за собою. І думаю, для нашої молоді на сьогодні це саме головне. Нашим глядачам і всім, хто був з нами, бажаю мирного неба і добрих тем для розмов за чашкою кави. До побачення, до нових зустрічей.